Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні буде найулюбленіший формат моєї розмови. Я більш за все люблю або коли приходять військові, або коли приходять журналісти. Військові, бо тоді можна реально сісти як ідіот і почати задавати всі ті питання, які всіх дуже хвилюють, і їх задати людям, які дійсно знають відповіді. Правда, вони найчастіше не відповідають все одно. Ну, то вже інша історія. А коли приходять колеги-журналісти, ну це ж одне задоволення. Правда, потім кажуть, а ви можете якось повільніше спілкуватися і менше якихось жаргонізмів непонятних, тому що непонятно, про що ви взагалі. Терпіть, друзі. Отак воно десь в житті і буває. А тим більше, так, сьогодні не просто журналіст прийшов, а ще й мій колега по виданню прекрасному «Цензор.нет». Один з найкращих інтерв'юерів українських, дуже, я би сказав, як це правильно українською мовою, метикуватий, тому що ця людина вміє робити класні заголовки, і все це про Євгена Кузьменка. Добрий день, пане Євгене. Дякую, всім привіт. Провідний оглядач. Я забув сказати, що це провідний оглядач «Цензор.нет». Провідний оглядач «Цензор.нет». От. До речі, оглядач. Раніше ж вважалося, що типу оглядач – це вже почти головний редактор, типу, да? Ну, типу. Ну, колись, в старі часи, коли ще хтось читав друковану пресу. Він так все оглядає, потім каже правду. От так. Ось експертно, да. Але зараз оглядач, як і експертів, в принципі. Як собак нерізаний. Угу. Кого не спитай, всі експертами відкликаються. Да? Мені вже страшно людей, які приходять в студію експертами називати, бо вони скажуть, ну все, я пішов. Слава Богу, немає з багатьох причин, що немає 112 каналу. Але ця пошесть почалася справжня з 112 каналу, коли в них було по 20-30 експертів за добу. І ти дивишся, ти нікого з них не знаєш просто. Угу. Ну, я думаю, що насправді це історія про те, що, знаєш, типу, жарт про зняли з Нацгвардії, зняли з потяга, відправили Нацгвардію. Ні, направили на медведчуківські телегнибники. Тепер на єдиний телемарафон. Правда, там ти знаєш, да? Ти в курсі, що там вже ж немає прямого ефіру в такому вигляді, як ми собі уявляємо. Я його дуже давно не слухав. Я останній раз його слухав по радіо, коли не було світла, у листопаді. Радіоприймач. І як ти жив без того, щоб дізнатися, які нові діяння зробив Кирило Тимошенко? Оце було найгірше. Ото ти зачіска в тебе така, да? Повипадало, да? Від горя. А в мене навпаки відросло, бачите, у кожного по-своєму. Да? Ладно, друзі, вибачте, це ми так чисто поражати. А якщо серйозно, то зараз ми пана Євгена будемо допитувати. Дуже серйозно. Адже сьогодні у нас настав день. Суцільні допити сьогодні. Суцільні допити, так. Да. Обшуки покажи. Обшуки у тебе були там на вході, а тут дуже добре, так. Да. Все по класиці. Сьогодні його монаршія мілость Володимир Зеленський явів народу справедливість. У нас сьогодні масові обшуки. І навіть у таких шанованих людей, як цілий Ігор Валерійович Коломойський, друзі, уявляєте собі, ми побачили, в якому спортивному костюмі він ходить вдома. Як тобі його спортивний костюм? Якийсь колибі стоїть. До речі, різні думки колеги висловлюють. Чи це під Дніпром, десь там Нікольське, здається, село, або це, значить, це як його, Буковель. Або чи це пошло, чи це гарний смак. А це гарний смак чи ні? Дуже, не знаю. Це ж Хонка. Хонка була, да, пам'ятаємо у кого. Подобається, мабуть, оцей стайл. Дерев'яний? А тобі не подобаються дерев'яні будинки? Ну, загалом так. Тобто ти б теж собі Хонку зробив, якби так при прочих равних, да? Хоночку таку маленьку. Знаєш собі, як у фінської компанії зараз пригорає кожного разу, коли їх нормально. Хонка — це ж назва насправді фінської компанії, а тепер кожного Хонку, Янукович, ну понятно. Знаєш собі, от як їм тепер в Україні? Диктатори всякі целяться. Да? Ну ладно, якщо серйозно, то от зараз перед тим, як ми пана Євгена попросимо пояснити, що ж взагалі відбувається, то сьогодні у нас продовжився там процес зняття з посад купи людей. Там познімали керівників митниці, правда, найголовнішого на прізвище Черкаський, з яким колеги наші пов'язують власне всі схеми і реальне управління митницею, не звільнили, а відсторонили. А це, як показує практика, ще нічого не означає. Потім там ще Держпозивслужба викотили, значить, підозру на Салику, колишньому міністру енергетики, за те, що він там щось там з Фірташем мутився по облгазам, да? Обшуки. Таке відчуття, що кожної тварі по парі взяли. Все буде. У Авакова обшуки через те, що там, типу, от справа по закупівлі отих от суперпум, яка, на жаль, Броварах, як ви знаєте, потерпіла, ну, розбилася, грубо кажучи, з вищим керівництвом МВС. Що там сьогодні ще? Коломойський, це по справі Укрнафти обшуки. Податкова, да? Київська. ВО Київської податкової з чудовою листом-нагадайкою собі самій. Розкажи, будь ласка, то люди ж, може, ще не знають.
я зараз там треба цитувати. Давай зараз відкриємо. Да, ну ти розказуй, я зараз не знайду цю байду. Ну там в неї забрали багато дуже грошей і знайшли. А, от вона, от вона. Значить, отак це виглядає, друзі. Я от покажу. Бачите, значить, у неї на місці от була така, типа, вішліст, так би мовити. Не знаю, тут, чи вам видно, але значить, що там написано? В 2021 году исполняются мои желания. Пункт первый. Я буду зам начальника налоговой администрации города Киева. Чего российскую сволочь? Ладно, другое. Съезжу в Лондон. Я уеду жить в Лондон, если успею. Да? Так. И третье. С любимым мужчиной сразу в Лондон и на Мальдивы. Тобто, бачиш, Лондон вже дублюється. І четверте, заработаю 1 мільйон доларів. От таке, друзі. Ні, там ще Соболіна Шуба в неї. Да, там ще друге, боже, що і, зробити ремонт в новій квартирі на бульварі. Що Фентанов, вулиця Саперне поле 5. А мені там подобається, що зустріти там Новий рік з чоловіком, ім'я, фамілія. І донькою ім'я. Встречать Новий год з мужем Кириллом Нечипор і з нашою дочкою Глашею. Мать моя жінка, дочка Глафіри. Охрінне ім'я. Але зверни увагу. Соболіна Шуба, да. Ну, в принципі, якби багато з нас Санта-Клауса, бо ми зараз орієнтуємося на Європу і на трансатлантичний світ. Правильно. Люди попросили б його, що зроби мені, будь ласка, те і те. А вона каже, я поїду, я зроблю, отримаю, тобто їй Санта-Клаус, їй потрібна посада, а далі все буде. Ти бачиш, яка насправді цілеспрямована особа? Вольова. Я думаю, що їй можна якийсь коуч, там, типа, двіжухи потім вести, да? Как я заработала мільйон на податковій службі? Арестовичем. Зараз можна. Арестовичем. Це варіант, так. Кстати, хороша ідея. І з Олесії Лещук. Якщо її таки не призначать послом Болгарії. Призначить, кстати, чи ні? От по твоїй інформації. Фіг його знає, важко сказати. Вроді ж сказали, що відкликають вже, ні? Офіційної заяви не було, про те, що відкликають. Ти ж знаєш, як вони це роблять? Може, відкличемо, а потім йдуть наступні новини. І якось вже це забулося. Хто така Єлищук? Ми вчора про неї згадували. Вона є там черговий там пост в Телеграмі, де вона там ворожкою вже заділилась. Серйозно? Ладно. А тепер давайте до суті. Много криків, много шума. СБУ кричить, вон ви в новинах чули щойно, що все, ми тут нанесли удар по російській ці. Кажуть, скоро вже призначать будуть малюка. Що це за двіж Паріж? Що це відбувається взагалі? Поясни, будь ласка. Це, типу, нас відволікають від чого? Від Резнікова, від того, що половині армії зарплату зменшують, відміняють премію. Що це ну, таке? Ну, що сказав, здається, вчора президент, що було певне затишчя. От, а тепер... Кадрове, да? Кадрове затишчя, так. Кадрові ротації, да. А тепер він сказав, що от буде, і от воно все є. Угу. Ну це дуже схоже, ну він же все-таки... Хто? Артист. Я думаю, що кадри з Спрута залишилися в пам'яті. Я дуже пам'ятаю, малі мами десь були одного віку з ним. То. Дуже на мене справляло враження, коли красиво йдуть прокурори по коридору, коли так. Там надягають наручники так. І так далі. Я думаю, що оця штука... пам'ятаєш, як за років генпрокурора Степана Шокіна була знаменита історія, коли там на гелікоптерах кучу гелікоптерів послали, щоб когось затримати. Да, було. А ти пам'ятаєш, кого тоді затримували? Яких-то налоговиків там здається. От щось таке. І це не дуже гарно для журналіста забувати такі речі, а це просто показує, наскільки вже, я кажу, одна епоха зміняє іншу. Шокін, коли був Шокін? Ранній Порошенко, ой мама. Так, потім вже був Юрій Віталійович у нас. 15-16 рік, здається. 15-16 рік. І він виступав в радіо, дуже добре пам'ятаю, і такий з посмішкою. Ну, було помітно, що йому приємно грати комісара Катані. Я не пам'ятаю, чи тоді Мосійчука показували кіно, і він казав ай-яй-яй, казав Мосійчуку. Да, що таке, да. От, ну, тобто, у кожної влади повинні бути свої ці історії з... Гучними затриманнями. Ага.
Зараз таке мене ще зацікавило, що вранці оголошення зробив пан Арахамія, голова парламентської фракції «Слуга народу». По якому є дуже багато що сказати і показати. Подейкують, навіть були обшуки в грудні місяці. Це подейкують брудні язики по справах. Знову ж таки, брудні язики подейкують. По мутках з білоруськими, всякими там мазутами, там дізелями з Мозирського НПЗ. Ну і бітумом. Ну це брешуть брудні язики, насправді, ви ж розумієте. Виходить людина, так, яка є головою, звичайно, великої фракції, але законодавчого органу України. Так. І робить заяви, на які, мені щось здається, що не одна структура, яка проводила обшуки, його не уповноважувала. І взагалі, звідки він це знає? Ну, це, в принципі, дає нам розуміти те, що є єдиний центр, цей центр на Банковій. Угу. От, і там вони вчора, я думаю, що вирішували, як це медійно найкраще обіграти. Слухай, і обіграли. А пане Євгене, ну раз ми вже тут влаштовуємо рубрику «Між собойчик», то я не можу не спитати трошечки, так сказати, конспірології. Тому що брудними пащеками от таких от ворогів держави, агентів Кремля, типу тебе і мене, і різних там, от, опять же, різних Ніколовів. Ніколових і російських іпсошників, типу Міші Ткача, да, ходять брудні наклепи, звісно, наклепи, друзі, про те, що насправді після звільнення Кирюші Тимошенка навколо президента Зеленського залишилось тільки вже двоє людей, по суті, таких, от, які реально претендують на щось. Єрмак Татаров, так? Да? Не Татаров. Татаров, кажуть, що він все одно Єрмаковський. Згаданий тобою, Давид, як його там по батюшки, як він по прізвищу? Давид, а я не пам'ятаю. От і я не пам'ятаю. Якось він же ж такий простий, він каже, кажіть мені Давид. Давид Браунович. Давид Браунович. Да, Арахамія. І от таке я читав таку думку, що, значить, мовляв, зараз вони один одного, значить, так сказати, шпекають з усіх боків. А, і що от, наприклад, обшук. А, ми знаєш, кого забули, у когось сьогодні був обшук? Столар. Столар. Ну, це з усіх цих обшуків, це, мабуть, найприємніша штука. Вона мені видається, є зовсім несправжні якісь речі. Є якісь напівшоу, як на мене. А є речі, які, мені здається, що беруть вже за причинні місця. Ти думаєш, що це якраз? Мені здається, що тут буде трішки, можливо, ще й тому, що кілька є для цього обставин. І політичні, і корупційні. А ще повернувся, нікуди не уїхав. А йому ж казали. Так він тільки-тільки повернувся, зовсім нещодавно ж. Він же сидів там в Монако, повернувся. А далі подейкують, що він за кілька днів навіть до підписання цього славнозвісного указу Зеленського про заборону виїзду депутатам, бла-бла-бла-бла, його все одно не випустили. І подейкують, ну це наші колеги розказують, знову ж таки згадувані сьогодні, що значить, типа, вроді як, Столара зараз пан Єрмак, на тему, щоб переписати бізнес, частину бізнесу на нібито людину близьку до НПКЗ, яка Любаєв, чи як там щось таке. І це, типу, продовження цього тиску. Не виключено. Але, ну, в нас ще немає оцього статусу справді законної країни. І якщо одного негідника буде уламувати інший негідник. То це Україна. А потім займуться тим негідником колись. Ну, нехай так поки. Так подейкують, що сьогодні багато обшуків пов'язані з ударом Арахамії у відповідь. Чому ти про нього згадав? Що значить це по людям Єрмака? Типу удар. Як тобі така версія подій? Якось занадто конспірологічно. Думаєш? Угу. Тобто нема такої історії між Арахамією і Єрмаком? Може і є, але ж ми ж не залізимо їм в голови. Ну, може, там твої джерела щось говорять, пане Євгене? Ну, є певна напруга, те, що мені казали. От, ну, як правило, це на людях, це помітно, тим фізіономії відвертають один від одного певні моменти. Але я думаю, що якщо були якісь свари серйозні, то це за зачиненими дверима. Тобто, ти зараз хочеш сказати, я так розумію, що знову ж таки, от бачите, проклятий агент Кремля Євген Кузьменко хоче сказати, що
це не зовсім боротьба з корупцією, а скоріше просто показник. Чим, ну я просто не знаю, може дійсно. Я хочу сказати, що ну оптимізм якийсь там стратегічний. Ми вже сказали, що кожної тварі по парі. Це факт. Все це скинули у. Це мені трішки нагадує те, що в змінному варіанті, цей відомий сюжет Агати Крісті «Вбивство по алфавіту». Коли вбивав там із п'ятьох людей, чотирьох вбили так, щоб п'ятого заховати. От, тобто певні речі можуть бути, ну, щоб створити, скажімо так, масу необхідну і красиву картинку. Да? При цьому зрозуміло, що якщо це робиться в один день, якщо це робиться зі стількома структурами нашими антикорупційними, плюс... І не зовсім антикорупційними. Абсолютно, ну так. То про це знатимуть набагато більше людей, ніж якби це робилося там по одній тварі за день. Тому я думаю, що багато хто з тих, в кого були сьогодні обшуки, були попереджені про це. І якщо в них щось і було, хоча, ну, чому має щось бути у Коломойського чи у Авакова вдома? Ну, вони що, вчора народилися? У Коломойського може бути, наприклад, вдома Арахамія. З яким він, згадаєш, на футбольчику зустрічався якось на матчі «Динамо Київ». Я дуже добре це пам'ятаю. Да. Ці сходки дякуємо принагідно Михайлу Ткачу. Ось собі картина. Приходить, значить, типу, з обшуком до Коломойського, двері відкриває Арахамія і каже: «Да! Вот тут этот проклятый олигарх! Захватывает его!» А кролика нет дома, каже. Ні, він каже: «Заходьте, друзі, я вже особисто...» Я його затримав. Да, я провів громадянське затримання, я перевірив, щоб ця скотиняка не втекла. І це знімає телеканал «Рада». Іділія. А він же ж такі нудні, він такі нудні заяви це останнім часом, анонси робить. Але будемо, по весні таки будемо саджати. Думаєш? Але мабуть... Порошенко, як завжди? Він робив такі заяви, що, от очікуйте, такий трейлер робив. Трейлер, але нікого не показували. Але звернув увагу на те, що це зробили набагато раніше, за місяць раніше. 1 лютого. І мені здається, що це все-таки дуже-дуже багато в чому. Зовнішньополітичний фактор і тиск. І перш за все, це поїздка Зеленського до Сполучених Штатів. Бо ми тоді всі дивилися на виступ його у Конгресі. Я ні. Я дивився. Це все-таки не кожного дня виступає. Ну, це історичний момент, безумовно. Да. І всі дивилися, як там він тиснув руки. Як Байден на нього, мої. І звичайно, що найголовніше вирішувалося... За закритими дверима. Так. І я думаю, що особисто я дуже відчуваю, наскільки міцним колом, дружнім начебто, але обступили його президенти сусідніх країн, дружніх, справді наших союзників. Да? Це поляки. Балтійські країни, поляки. Чехи, Джон Сонюк, якого зараз називають, хоча я його дуже люблю, коли так кажуть. Та да, мені теж якось. Намін Джон Сонюк, а, наприклад, у Великій Британії його не дуже люблять, і є за що не любити. Але, з іншого боку, я не громадянин Великої Британії, тому він багато зробив для України вже, тому будемо його поважати. Ну, 100%. От, і мені здається, що я дивлюся, що і посли цих країн дуже-дуже багато зустрічаються з нашими депутатами, з чиновниками. Mm-hmm. Таке відчуття, що от є чітка установка. Хлопці, ми не повинні, щоб вони заспокоїлися. Підштовхуємо їх. Ну, от мені дуже цікаво, в якій формі це відбувається. Тобто, от як? Тобто, ну, тому вона каже, я розумію, що Блінкен, наприклад, може позвонити. До речі, скоро ж обіцяють зустріч Зеленського з Байденом. Нібито сьогодні польська преса почала писати, що в лютому цілком можливо буде зустріч Байдена, Дуди і Зеленського. Потрійна, ну, може бути. Чудова була ця фраза сьогодні чи вчорашня Дуди про Переяслав. Так, це прекрасно. Особливо класно це слухати польською мовою. Можеш перезвісти, пане Євгене? Ні, не зможу. Я зрозумів. Чи завжди опять то, як хтось про кухо. О, курва, я передолю. Він не так казав, друзі. Ні. Ну, ми от зараз з тобою, я думаю, далі просто поговоримо ще про те, дуже цікаво зрозуміти, як з твоєї точки зору відбувається, от в якій формі цей вплив. Тобто, я, наприклад, двома руками за, це той варіант, коли нам давно було потрібно це зовнішнє управління.
Бо якби воно було раніше, то може не було би того, що ми зараз маємо, в принципі, всю цю історію із війною, із тою ситуацією, куди потрапила Україна. Але дуже цікаво, як це все відбувається, в якій формі. От. І раз уж ти згадав візит Вашингтону, у мене теж буде кілька питань щодо конкретних особистостей, які їздили Зеленським в Вашингтон, чому саме вони їздили. І враховуючи оці всі останні кадрові перестановки, спробуємо відновити, так би мовити, картину подій за останні десь от, півтора місяці, власне, от після візиту Володимира Олександровича в Вашингтон. Часу нам вистачить, щоб відновити всю аж картину. Побачили з паном Євгеном новину, що ще подав у відставку ще один заступник міністра оборони пана Резнікова, господин Лієв. Досить цікава такий персона, я би сказав, людина, яка свого часу їздила в Крим на початку 2014 року. На початку березня розказувала про те, що Криму потрібно незалежність, ну там референдум і так далі. А він тобі скаже, Баткевич, що це теж ти зараз і ІПСОШ. Ні, він вчора великий пост написав, що це все правда, але він насправді був проукраїнський. Він сказав, приїхав, щоб всі зрозуміли, що не, Крим не хоче відділятися. Йому треба просто більше повноважень дати, і все буде добре. А ще він був там членом партії регіонів. Там, ну, в общем, забавний персонаж, який поставлений на закупку озброєння. До речі, не можу тебе не спитати, звичайно, про скандал навколо міністра оборони, тому що, чесно кажучи, ну от можна скільки завгодно розказувати про російське ІПСО, але коли міністр відповідь на розслідування, яке потім повністю в кожному букві виправдовується, да, нашого колеги Юрія Ніколова, заявляє, що замість того, щоб відреагувати, він першим ділом буде подавати в заяву в СБУ, щоб відкрити справу по держзраді проти журналіста, потім комунікує зменшення зарплати. До речі, ти розумієш, що прикол? Досі більшість Збройних сил України не розуміє, так хто ж і що буде отримувати. Ми не бачили нормального пояснення ні від Міністерства оборони, ні від Кабміну. Тобто до останньої секунди не повідомляють, кому саме, а там більше половині зарізають всі премії, залишаючи голий оклад. Взагалі не відкомуніковується, просто вдумайтесь. А, ну і звичайна історія там з лівим і так далі. Що це таке? Щодо ситуації з окладами, я вчора ввечері, до речі, подивившись ваш смарений ефір, переписувався з людиною напередку. Ну, тоді 100 тисяч нього буде. Це радіо і авіарозвідка. Ага. От, ну, у нього 5 пацанів у... під його командою. Так. Ну, так переписуємося, я кажу, листуємося, кажу, а що думаєш по поводу оцих окладів, всієї цієї історії незрозумілої? Uh-huh. Він каже, я навіть своїм не хочу про це казати, вони зараз дуже загружені, але навіть якби не були, я б їм цього не казав, бо хоча, можливо, вони тільки можуть під збільшення зарплати отримати, бо вони увесь напередку, час постійно, напередку, так. Да. Але нафіга воно треба? Це дуже тривожна штука. Вона повністю збиває робочий настрій і те, як комунікують. Так і взагалі ніяк не комунікували. Просто, от вдумайтесь, тупо два місяці, коли почали ходити чутки по армії, Міністерство оборони мовчить. Нічого не говорить. І про цю історію повідомляють просто маленьким прес-релізом на сторінках в соцмережах. Менше, ніж за добу до моменту, коли, по ідеї, ці зміни вступають в силу. Це як у одному з оповідань про Шерлока Холмса, коли він каже, а ви помітили якусь чудну поведінку собаки? А як? А що вона робила? Вона налаяла. Оце і чудна поведінка. Ні, та я розумію, ну ти ж чув, що ми говорили на стрімі вчора. А чи понятно, що як це було, скоріше все? Приходить міністр фінансів, каже, друзі, я розумію, що у вас там мобілізація більше, і більша армія буде і далі. Але у нас от ето і ето, вкладайтесь. Ну, понятно, як це було. Ну, а далі це вже була відповідальність Міністерства оборони. Просто я не розумію, ну, тобто, до Резнікова можна по-різному там ставитись, ми не про все будемо говорити публічно в ефірі, деякі речі не можна піднімати. Я просто не розумію, ну, все-таки комунікатор, то він раніше був непоганий, чи він отакий, ну, просто що? Ну, мені здається, я не маю чіткої інформації, але мені здається, що оця перша реакція, але ми до СБУ звернулися. Це взагалі просто треш. То це була його персональна реакція, а потім... Вже піарники включилися. А потім, так, да, зрозуміли... Що щось п'ятачком треба робити, якось по-іншому вибудовувати. Але вибудовувалося дуже погано. Знай нервово комкать салфетку, пане Кузьменко, а то скажеш, що у тебе там промова неправильна.
Да, і ПСО російське на салфетки, а ти вже все пожмакав. Ти що, я просто не розумію. Ну там будуть розказувати, що спеціально качають Резнікова, хочуть його зняти і так далі. Але я б чесно, хто йому лікар, що він сам дав привід, ну, типу, всіма цими речами. От зверни увагу, от у нього вже були скандали у всіх трьох сферах, які складають пряму відповідальність міністра оборони. Форма була, їжа була, і тепер ще й зарплати військовим. Фул хаус. А, ну ще тільки палива не вистачає. Два питання. Перше, чи є люди, чи є сили, які зацікавлені в тому, щоб зняти Резнікова? Звісно. Звичайно, є. Чи не робив він факапів? Звісно. Робив. Це дві, скажімо так, лінії, які одна іншу не заперечують. Угу. І поки він робить факапи, справа журналістів про це писати. Особливо, якщо це завдаються збитки величезній країні. Так, може, все-таки Юрій Ніколов російським ПСО займався? Ну, подумай. Нас же ж попереджали про це, що будуть вкиди, причому Генштаб пише проти там такого, а значить, Гурмо додає ще прізвище Єрма. Я знаю Юрію Ніколова, по-перше, а по-друге, я трішки знаю цю історію, і справді виходили на офіс президента, і вони намагалися, щоб, ну... Порішали це питання. Щоб не було скандалу. Угу. Але не прислухалися. Ну, обов'язок журналіста, коли все зроблено, all is done, то, ну що, тоді випускаємо. І Юра цю історію відпрацював нормально. Він не хотів писати цей текст, але він його написав. Але зверніть увагу на те, як він кожного разу, до нього дуже багато народу зверталися з західних ЗМІ. Угу. І меседж був дуже правильний, що дивіться не на корупцію, не на розміри корупції, не на саму корупцію, а на те, що українська влада, українська преса пише про це, угу. А українська влада приймає якісь заходи. Ну, заходи такі собі, напівзаходи, тим не менш. Тобто ми плавно підходимо до того, що, судячи з усього, Олексій Резніков цілком реалістично може посаду не втримати. Ну та й сьогодні на нашому з тобою виданні Цензорнет була... Це ж теж російський ІПСО, ви пам'ятаєте, так? Так, ІПСОнет так і називається. Цензор.ІПСО. Цензор.ІПСО. ІПСО, да. З'явилося з посиланням на джерела, що, можливо, його переведуть до міністерства, до Мін'юсту. А як Малюська? Не знаю. А Малюську міністра оборони, так? Переставляють ліжка. В домі з пониженою соціальною відповідальністю. Да. Друзі, вибачте, я думаю, там глядачі такі дивляться, а чого ви ржете, дебіли? Вам смішно? Ні, нам не смішно, нам просто якщо ми не будемо сміятися, ми головою поїдемо, ку-ку-ку, друзі. Ну, так, да, бо це така риса журналіста, яка багато, а ми ж багато вже варимося, ми бачили це все, ці різні історії, да, про боротьбу з корупцією при купі президентів і прем'єрів. Тому вже така напрацьована є цинічна звичка жартувати. Слухай, ну окей, давай спробуємо вибудувати певну логіку дій. От ти згадав про поїздку Володимира Олександровича до Вашингтону. У мене там, до речі, є своя конспірологічна версія, чому вона такою швидкою була. Вона могла бути напряму пов'язана, до речі, з зустрічю Байдена і Сі Цзіньпіня, де були певні домовленості, після чого, якщо ти пам'ятаєш, в кінці листопада, на початку грудня з Китаю в Росію полетіло кілька десятків вантажних бортів. Після чого у вагнерівців з'явилася величезна кількість БПЛА, начнічков, ну і багато чого решта з'явилося. І відповідь на це американці, бо я все-таки, друзі, рекомендував би вже дивитись на цю гру все-таки з точки зору протистояння США і Китаю. Мені здається, це теж може бути. Але окей, уявімо собі, що приїхав. Геополітична ви людина, Богдана. А ти вважаєш, що це не важить в даному? Я дуже вважаю, зараз, оскільки я читав сьогодні Washington Post, що відбуваються консультації японців з американцями постійні. Mm-hmm. І міністр Японії, хоча і не називаючи країну, але робить певні застереження, ну і що не треба робити зайвих кроків. І дуже легко зрозуміти, що справа йде про Китай і про Тайвань.
Угу. Ну, то ж би воно. Так от, ну і уявімо собі, приїхав Володимир Олександрович в Америку, йому, так би мовити, провели чергову порцію важливих бесід, от так, як Блінкен приїжджав вересні в Київ. Тепер тут особисто фейс-ту-фейс з усіма поговорили. Кстати, от цікаво, чому, наприклад, поїхав пан Єрмак, до якого, наскільки ми знаємо, досить таке прохолодне ставлення, м'яко кажучи, в Вашингтоні. Але поїхав, ну от бачиш. Кубраков поїхав, а от Кирило Тимошенко тоді вже не поїхав, до речі, звернув увагу. Це був перший сигнальчик. От. Я до чого веду? Ну, цілком допускаємо, що Володимиру Олександровичу сказали, дядя, ну як би, починається новий рік, ми даємо много денег. Но! Ну і далі умови. Так, а от це, що ми зараз бачимо, в принципі, Володимир Олександрович, в принципі, хоча б позірливо відреагував, пішли якісь там зміни, якісь там звільнення, ну, типа, от. Це імітація, чи все-таки дійсно Зеленський вже змушений буде боротися з корупцією, хоча б, не знаю, найбільш одіозними, хоча б Татаров лишається. Скажіть, що це таке? От загальне. От мені дуже цікаво. Тут дуже багато ліній, да, про які, щоб про них можна було сказати, це все імітація, або це все серйозно. От, ну, мені хотілося б зараз сказати, розповісти про кожну лінію, начебто я там сидів і свічку тримав. Але треба буде просто дивитися, як буде кожна з ліній розвиватися. Я кажу, що ну, є відчуття, що принаймні напрямок по Коломойському, це хоча б спроба продемонструвати Сполученим Штатам про те, що за цю людину беруться всерйоз, що будемо далі, подивимося. Це дійсно така спроба? От ще раз, ми нагадаємо, що нібито з липня минулого року громадянин Ігор Валерійович Коломойський громадянином не є. Не є. Це точно. Він не громадянин України. Бо ми не бачили цього указу. Це ж указ, де ще був хто там? Корбан. Рабінович, там, здається, і так далі. І Корбан же, здається, в суд подав, щоб це долучити цей указ до... Тобто дуже різні історії, дуже так от, різні власне, поведінки. А ми знаємо підтвердження? Дійсно забрали в нього громадянство? Ні, ми не знаємо підтвердження. І ти не знаєш по своїх джерелах? Я не знаю, ні. От, власне. І от мені цікаво, так у кого сьогодні був обшук? У громадянина Коломойського, у людини, якої посвідка на проживання в Україні, тоді якої країни він громадянин Ізраїлю там, чи кого там, я не знаю, Науру, там, не знаю. Ну, до речі, Укрнафта, Укртатнафта фігурувала угу. у оголошенні. Ну, от з цього боку і треба заходити. Скажімо так, чи є підстави говорити про те, що Зеленський може в тому числі і під... тиском, дружнім тиском союзників вдатися до серйозних заходів. Є. Чи є підстави, що це намагання позбавити Коломойського грошенят оточенням Зеленського? Є. А чому б ні? Тому, в той же день сказати, зробити висновки, я знаю, що роблять з Коломойським, ну це трішки... Ну вже є інформація, що нічого не вилучили при обшуку. А що там вони... Дубінського могли вилучити. Дубінського могли. Наприклад. І ще кількох депутатів. Ну, там, а човнівки, в кінці-то кінців. Там от мадмозель з округа в Іванкові, яка 24 лютого писала, люди, сидіть вдома. Як, ну, от це ти... Ольга Василевська? Да, Смаглюк. Каже, сидіть вдома. Росіяни стріляють тільки по інфраструктурі військовій. А ви сидіть вдома. Все буде добре. Мадам, яка додумалася, ви вдумайтесь, друзі, я, чесно, мене досі не відпускає ця історія. Уявіть собі, значить, ця людина, яка працювала на одній з найбільш жовтушній, мерзотній програмі на каналі 1+1, яка займалася прямим просто замовленнями, це навіть програмою не називаєш, гроші це називали, ну Дубінський, де ведучий був. І ця мадам в момент візиту от останнього Бориса Джонсона в Україну пише, а що це Великобританія обіцяла відбудувати будинки в Бучі і не відбудувала? Що ж це таке? І ти думаєш, серйозно? Тобто депутат К, вибачте, фемінітив, цієї, господи, урядової коаліції, типу, да, значить, на повному серйозі висуває претензії до керівника екс-іншої держави, що не відбудовані будинки в місті поруч зі столицею. Вас це нормально не муляє в голові, от якось, ну, чесно. Я коли це згадую... Так от, да, я думаю, що вона теж могла бути. Я, до речі, маю надію, що таке саме не скажуть про Данію. І Миколаїв. Бо... Ну, там хоча б Кім, він порозумніший, мені здається, буде, ніж от ці всі. Прекрасний людішечки. Будемо сподіватися. Бо коли такі фрази кажуться, то соромно чомусь мені і тобі.
А їй ні, їй норм. А от виборцям соромно, як ти думаєш, за таку людину, за яку вони проголосували? Ну, наскільки я знаю, там Оля дещо гарне робила. Да? Да. І допомагала, і все. Тому якось так закруглювати я б не став би. Але ця фраза мені не окей зовсім. Це м'яко сказано. Так, власне, ну от, а для чого тоді треба було б робити обшук вдома у Коломойського по справі, якби, ну, по тому, що явно, ну, напевно, в офісах якихось треба шукати, там, яких-небудь менеджерів і так далі. Я просто зовсім не зовсім логіку розумію. Це, ти думаєш, все-таки показуха? Ну, те, що елемент показухи є безумовний, тому що, яка сьогодні, який ти пост поставив у себе у Фейсбуці, да? Ні, ну це таке. Ну, так це, скажімо так, це наслідки цієї показухи. Бо, в принципі, ну, це дуже резонансні фотки. Всі почали роздивлятися цю гонку, цього в тренінгах. Ковьор, да. Треніки Коломойського. На телефонах збільшувати обличчя Коломойського. Чи він роздратований, чи він похмюплений якийсь. Якісь такі... І, в принципі, за постала у мене вся стрічка була. Ну, звісно, в Коломойському. В Коломойському. Да. Ну, от. І будуть сьогодні бабки будуть переказувати один одному, що Коломойського, навіть Коломойського. О, молодець. Ні, ну що, в принципі, хороший медійний заход. Хороший. Річки, все зайшло, да, чому ні. Я просто дійсно тут все намагаюся зрозуміти, от як Зеленський збирає, от які стосунки зараз між Зеленським і Ігорем Юрійовичем Коломойським. Тому що, ну давайте так, я не хочу займатися там якоюсь галтілою пропагандою антизеленського, але ну, чи має стосунок ця людина до перемоги Володимира Олександровича Зеленського? Ну, безпосередньо. Чи можна сказати, що між ними все ок? Ну, я б не сказав останнім часом, що все зовсім так хорошо, як було. Ні, звичайно, ні. От і що це тоді? От які в них стосунки? Ну, видати ми його не можемо, тому що ми громадян України видаємо. Але ж він уже, типу, не громадянин України, чи як? Ну, скажімо так, ми ж все-таки спираємося на якісь візуальні докази, те, що можна всім показати. Ну, да. Коли були останні фоточки, де Ігор Валерійович сидить на Банковій? Щось дуже-дуже давно. Ой, то ковід. А до цього бували, мені здається, досить регулярно. І ще, а чому Ігор Валерійович за час війни не дав жодного інтерв'ю? І може нема чого сказати? Думаю, що так. Да. А що йому говорити вже? От можна тільки нагадати ту фразу, яку подейкують він Пінчуку сказав, що жизнь як супермаркет, но помню, впереді каса. А? Ну, мені цікаво, чи йому цю фразу повертали? Ну, хотілося б сподіватися. Хотілося б сподіватися. Ну, а з іншого боку, це я не кажу, що це наш президент зараз показав, що в нього є яйця проти людини, яку... Резніка? Проти людини, про яку вважали, особливо його супротивники, Володимира Зеленського, що це його хресний батько. Да. Що це його хресний батько. Ну, да. Ну, зараз дуже багато факторів об'єктивних, да, які можуть змусити Зеленського ці яйця продемонструвати. Ну це ж добре. Але... Об'єктивно. Ну, навіть неважливо чому. Ну це ж добре, абсолютно, об'єктивно да, кажучи. Да, да. Хоча для мене показник – це Татаров, скажу вам відверто. Це Татаров, абсолютно. Пане Євгене, чому Татаров такий важливий для Володимира Олександровича, що він навіть зараз, коли, до речі, чутки про те, що його знімуть, ходили ще з початку грудня, тим не менше, Татаров залишається при посаді. А чому Портнов був такий важливий для Віктора Федоровича Януковича? Я тут дурний, я не знаю, пояснюю, пане Євгене. Ну, везде схвачено, за все заплачено. Тобто це людина, яка курує нібито правоохоронну систему, так? Яка може підняти трубку і слухавку, і зателефонувати, куди треба. І що, це робить? Тобто він дійсно вирішував питання? Мені розповідало, що так. Ага. А що, до речі, але розповідають люди, які потім не дуже хочуть про це казати в інтерв'ю. Ну, це понятно. Чи щось таке. А до речі, постійно хочу спитати, а яка, от що зараз з Андрієм Портновим? Тобто ми знаємо, що цей багатодітний батько. Знаєш, зовсім його втратив з поля свого зору. Да? Він в Австрії, напевно, чи де він там. Але щось, він же такий борзий був. Так от отож. Телеграм-канал видали в свій. Ми пам'ятаємо, коли він тільки повернувся, боже, скільки було... Криків. Скільки хайпу було, скільки було брутально, оці всі собаки знову... Там, тупой собачий рот, там, да-да-да. Я все мріяв, що якась скажена собака покусає десь скаженого Портнова, і буде така приємна симетрія.
От. Але зараз його теж немає. Як, до речі, ну, Ігор Валерійович мовчить, Портнов мовчить. Кого там, хто там ще у нас мовчать? Мовчуни. Дубінський. Ну, ще Шарій щось там тявкає. Ну, це я навіть серйозно розглядаю, це взагалі... Дубінський мовчить. Ні, ну у нього є телеграм-помийка одна загальновідома, через яку він говорить. Ну, я просто пам'ятаю погляди, які кидали на Дубінського після того, як йому Госдєп, в принципі, доступно пояснив, хто він такий, да, да, і що можна з ним зробити. От, і що таке фінансовий департамент Госдєпу. От, і він дуже-дуже присмирів. А то ж пам'ятаєте, як він, да, тоже там як він з'їздив зі ще одним товаришем Бужанським. О, этот у нас патріот. Їздили знімати. Боже, не пам'ятаю вже, як звали першого прем'єра за Гончарук. Гончарука їздили знімати. Да, було діло. Такі діла ділялись. А тепер у нас все вже. А тепер усе інакше. Просто навпаки, як співав, напевно, вже для багатьох давно забутий гурт Аквавіта. Ну, ми то пам'ятаємо. 90-ті роки, територія і от це от все. Коротше, щоб підсумувати цю нашу прекрасну бесіду. Ну, скажімо так, мене більш за все хвилює от такий момент. Я думаю, хвилює всіх. Це там безвідносно війни, бо про війну ми потім поговоримо, тут зараз просто про політику все-таки. Абсолютно очевидно, що, ну, там, я впевнений, що Україна переможе в цій війні. Звичайно, до неї ще, до цієї перемоги ще дуже-дуже далеко і досить довго, але тим не менше. Так от, я думаю, що всіх буде більше все вб'є ситуація, якщо нічого не поміняється. Угу. От наскільки, як тобі здається, от ти бачиш розуміння в діючій владі цього простого моменту? Чи навпаки, вони хотіли би забетонувати це все місце, ну і так далі, тому подібне. От цікаво, просто логіка. Ну, от якщо на пальцях зараз перерахувати сьогодні кількість цих обшуків інформаційних, десь 10 набереться? Щось таке, так. Це дуже багато. І ми з тобою вже обговорили, для чого це робилося, щоб зробити масовий ефект. Що, типа, просто 37-й год протикорупціонерів, да? Так, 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 так. Як Лукашенка, да? А так, і ну, це така інформаційна дубина. Ага. Але з іншого боку, це все дуже запам'яталося. Ну, скажімо, от 10 напрямків. І згадають дуже швиденько, за дуже короткий час, ну і що? От в цей день були ці, угу. І що далі? Що реалізовано? І коли вони розкидані по днях, по місяцях, це важче згадати, бо різні сроки, розслідування, суди і так далі. А тут медіечка бахнули. А тут медіечка і просто таблічку. Пишеш, як Робінзон Крузо писав. Угу. Він писав, пам'ятаєш, коли він опинився на дому? Да, і щоб якось трішки собі дух підняти, він писав, погане. Мені дуже погано, мене викинуло, мої всі друзі загинули. Гарне, але я залишився живий. Угу. І отак от, так от. І ось ці дві колонки будуть люди, журналісти будуть співставляти, бо в нас дуже непогана, насправді, особливо розслідувальна журналістика. Все пригадають, а ще пригадають партнери. А люди? Наскільки люди? Ну, от мені дуже цікаво, що люди розуміють. З людьми я не знаю, але мені здається, що це взагалі, бо це було таке, що у нас забували те, що було рік тому, два роки тому, і голосували знов за тих же. От. Але мені здається, що зараз війна, по-перше, людей зробила злопам'ятними, в тому числі у гарному сенсі. Може, навпаки? Слова. Ні, мені думається, що ні. А ще одне, не знаю, наскільки це розуміє Зеленський. Мені здається, в них це відчуття, п'ята точка в них це відчуває. Я багато беру інтерв'ю у бійців, да, у солдат, у бійців, у волонтерів, які їздять, теж розповідають. І буквально у кожному другому інтерв'ю мені кажуть, нехай роблять нехай щось роблять, нехай змінюють країну, нехай викорінюють корупцію, бо коли повернуться хлопці, і дівчата. Да. Вони повернуться.
хто під'їде, то під'їде з Європ їхні сім'ї, які теж подивилися, діти, жінки, подивилися, як там все це робиться, що таке прозорість. Що таке підзвітність влади. Підзвітність владі. І ось коли ці половинки об'єднаються, хлопці, дівчата можуть зробити дуже більно. А я тобі хочеш зараз ушат холодної води за. Ну давай, давай. Я такий буду ідеаліст, а ти такий цинік холодний. Цинік, так. Да. Хоча в житті все навпаки, напевно. Ну, да ладно. Ні, ну дивись, насправді є один дуже важливий момент, який треба дуже чітко розуміти. Коли хлопці, дівчата повернуться з війни, тим більше тих хлопців, дівчат є дуже багато. 99,9% цих людей будуть так втомлені. Настільки, що, ну, ні, буде там маленький відсоток тих, хто там буйний, там які, але більшість навпаки максимально підуть в свою, знаєш, бульбашку, вони будуть навпаки там будувати свій дім, там якісь там хобі, шмобі, і забути як страшний сон про все це, тому що, ну... Це тільки частина людей. Думаєш, решта... Загострене відчуття справедливості. Ну, не мені про це казати, бо я не на фронті. Але ти спілкуєшся з тими людьми? Але бойові медики особливо про це розповідають, та і самі хлопці, дівчата, що війна – це адреналін до того ж. А в житті адреналіну набагато менше. А в житті, ну, я тобі скажу, коли вони повернуться і побачать болото, що болото, то адреналін може спрацювати в дуже... несподівано, хоча досить логічну сторону. І коли Володимир Олександрович нагороджує бійців на фронті, а НАТО треба віддати йому... Їздить, молодець. Молодець. Де молодець, там молодець. Оп, і він в Бахмуті. Оп, і він на Ніколаївщині. В Зюбі, Херсоні там, да. Да. От. Ну, мені здається, що я все-таки людина творча. Він оці токи повинен відчувати. Що, звичайно, йому посміхаються, але це такі посмішки, це може все змінитись. Якщо, коли ці люди повернуться, про яких він каже, герої, кожного вечора теж молодець, дякую їм. Навчився. Велике дякую, до речі. Навчився, так. Прислухався до критики, навчився. Ну, і я думаю, що це від серця йде. Він розуміє, на які жертви йдуть. Люди. Ну, це так. Да. Тут я, до речі, впевнений, що це він відчуває. От. І я думаю, що в голові сидить, що якщо ми не зробимо цього зараз, то потім це зроблять за нас і буде, може бути більно. Ну, а ще є західні партнери, про яких ми згадали. Угу. Ну, виглядає як правда. Що ж я можу сказати? Не хочете просто, щоб ми тут просто сиділи там, і огульно критикували там, і так далі. Ну, якщо це все хоч чимось закінчиться... Будемо критикувати не огульно. Та-да. Ну, але, друзі, я ще раз нагадую. Біля Володимира Зеленського є ще дуже багато одіозних персонажів. Але, ну, от, вибачте, для мене прізвище Олег Татаров – це жупіл. Поки ця людина знаходиться в владі і має такий вплив, я не вірю ні в які чесні і добрі. А теж, до речі, він інтерв'ю майже не дає. А раніше давав, але потім, мабуть, стало зрозуміло, що в нього настільки погана репутація. Від'ємна харизма, я б сказав. Просто будь-яку його фразу. Та це просто зброя масового ураження. Абсолютно. Ну, якщо ви раптом забули, хто такий Олег Татаров, друзі, то згадайте розпал Майдану і речника МВС часів Захару. А далі Google, бо там можна цитувати і цитувати різних людей про нього. Татаров – це дуже цікава істота. От. Ну таке, друзі, от такий у нас видався день. Що ж, спробували з паном Євгеном Кузьменко максимально тверезо його оцінити, без зачудувань, без надмірної зради, без надмірної перемоги, as it is. Вибачте, що не розповіли вам, вибачте, що не сказали вам, оце ось так було, а оце точно отак. Ні, бо... Тому що ви ж не Арістович з Подоляком, ми ж не знаємо. Через три тижні... Через 2-3 тижні дізнаємось. Коломойський буде сидіти. Через 2-3 точно. Ну це тоді тобі, пан Кузьменко, треба в астрологи йти. Це зараз модно. Ви в інстаграм астрологи, астрологині. Ні, я мольфаром буду. А, мольфариня. Мольфариня. Ладно, друзі. Євген Кузьменко, провідний оглядач Цензор.нет. Ну і будемо дивитися, як воно далі буде, але все одно вірте в Збройні Сили України. До зустрічі, побачимось, почуємось.